Юра, не всі польські солдати важать 113 кілограмів. 113? Ні, так це стоїть на місці. Ага. А ну дивись мені в очі. О! Зараз так, від Херсона шар назад. Реально, до чого не дотронувся, смачно. Братям полякам і сестрам полякам, полячкам, привіт, Роман. Їжа, їжа, зіпсута чи свіжа, однаково мені іди сюди, моя їжа. Шановні, терміново принесіть до екрану щось смачненьке, бо сьогодні дуже особливий випуск. Ми продовжуємо тестувати армійські сухпайки армії світу. Сьогодні в нас дуже особлива серія, тому що ми будемо тестувати сухпай країни, яка, можливо, найбільше підтримує зараз Україну, та й насправді завжди підтримувала, це Польща! І в мене в гостях гуморист, тренер Ліги сміху, людина, з якою щось трапилось одного разу під Полтавою, це... Це Юра Ткач! Як неожиданно, боже, я ж трішечки розплакався. Я думав, ти вже ніколи не доїдеш до нас. Ну як це? Ну я машину купив і приїхав. Бо ти як заспівав цю пісню, вже дуже відомий став. Горить, палає техніка. Та ні, це от, Вова. Чи... А, ну так, а ти ж. Ну там різні просмотри, єдине. Юра, як справи? Як? Особисто, в принципі, вроді нічого, так, тримаюся. Знаєш, так, 113 кілограм більше не набираю. Ти 113 кілограм? Тихо, ну це виріжи, хорошо? 113, ні, так це стоїть на місці. Ага. Це для мене успіх, бо було 126 сюди. Угу. От, а якщо так дивитися, то хочеться перемоги дуже швидко. От так от, і цю всю, дати і щоб все скінчилося. А так все добре. Дуже хочеться, щоб все скінчилося, вже повернутися до нормального життя. Так, Юра, ну а що ти? Де тебе можна побачити? Що ти робиш? Ну, на Ютубі немає, по телеку зараз тільки це? Марафон. Як це? В Байрактар Ньюс в мене невеличкі рубрики. Я роблю там невеличкі такі по 3 хвилинки такі сюжетики. Коротше говоря, є така рубрика, подивіться, будь ласка. Ага. Кім Чен Ином недавно був, зараз ще от ти був сюрпризик невеличкий. Кім Чен Ином? Кім Чен Ином. Ну і що, робимо дуже добрі справи, збираємо гроші, волонтеримо, їздимо з концертами по збору коштів. Їздимо по хлопцям, по дівчатам. Пані Єв, понятно, що по дівчатам їздити, Юра. Слухай, а можеш Кім Чен Ином трохи побути? Ну і треба, знаєш, який, і треба такий женський перевод такий, знаєш, як так. Там «А там тут лія ми взяли» і так далі, тому подобне. Ось така штука. Так, супер. І мені як-то дебіли виграють, як там, виходить. Вибачте, ну, може я ну, когось... Це вирішу. Когось я вирішу. Так, значить, в мене є по тобі справка. Я не знаю, чи вона дуже невелика насправді. Ось ти взагалі коли почав зніматись? Коли ти на телебаченні? О, я так шайсе, мой кой, шайсе, ебаю. Ні, давай. Десь з 13-го року, здається, пішли одного разу під Полтавою, мене запросили одного разу під Полтавою, і цей серіал набрав таких дуже великих оборотів, що вже 15 сезонів ми зняли. 15 сезонів? По 20 серій кожне, перші там трішечки менші були. І так, щось десь зараз 286 серії. І по секрету ми почали знімати фільм одного разу під Полтавою, але почалася війна, тому ми зупинили цей процес. Але ми надіємося, що все буде добре. І ти не змінювався, як був 113 кілограмів в початку, так і? Там по Полтаві можна подивитися. Спочатку в мене там щось там десь 90 з чимось, 93, потім в мене там 126. Ну, гонорари потім... пішли, так? Да, ні, ну хабе. Начали платити за Полтаву, а потім так. Танці, Ілона Гвоздьова вижала з мене всі соки, мене опять 93, і зараз я вийшов на свій нормальний вес. Але я не знаю, що я не роблю. Ні, класно. Дякую. Я спеціально так сажусь, щоб не було видно. Ні, ну прес-мощний. Ну прес, це ж красота. Так, в 17-му році брав участь в 4-му сезоні телепроєкту «Танці з зірками». Тут він танцював в парі з Іллою Гвоздьовою. Це прямо ви капанули прямо. Да.
Протримався в шоу 7 ефірів. А скільки їх було? 15? Ні, там щось їх було 10, а протримався 9 взагалі. А, ну я не знаю, більш... Я щось теж не знаю. 9, тобто ти був у півфіналі. У півфіналі, так, нам сказали «Фініта ля комедія». Дуже круто, дуже круто, але треба Дорофєєвій. Понятно. Треба Наталі Могилєвській побіждати і всі діла. Ну всі ж розуміли, що Наташа переможе. Ну, звісно. А там була Дорофєєва, Наташа і ти? Дорофєєва в фіналі була Наташа Могилєвська і, по-моєму, Сейтаблаєв. Був з... Сейтаблаєв був, це режисер відомий. А. Да. З... От, Шаптенка, Альона. О. Слухай, ну я не спеціаліст. От так, ти от прям, ого, я ж це забув. 17 рік, ну даже 5 років тому. А, слухай, я не спеціаліст, але так об'єктивно, ну я думаю, що Дорофєєва краще танцює, ніж ти. Дорофєєв? Угу. Ні. Я думаю, що ти, ну, трішечки преувеличуєш. Я, звісно, розумію, що дівчинка красива, але не настільки, щоб хамити мені от такого. В прямому ефірі. Так, Юра. Прийшов твою мать на свою голову. А ти що, не знав, що Дорофєєва краще танцює, ніж ти? Ні, не знав. Спасибо, що сказав. Ти ще скажеш, що всі це знають. Я не розумію, нащо ці конкурси влаштовувати взагалі? Що вони з'ясовували? Чи краще Дорофєєва танцює за Ткача? Ні, ну поэтому вигнали. Ну це несправедливо, там все несправедливо взагалі. Все везде несправедливо. Все везде несправедливо, в шоу тільки от. Наташа молодець. Ні, Наташа. Наташки, привіт. Скажи мені, будь ласка, ти колись взагалі їв сухпай будь-який? Нарешті ти перейшов до слова їда. Так. Нарешті. Так, да, я їв сухпай. В мене є сухпай. Ну, по-перше, в мене є російський сухпай. Так. Но рука туди не тягнеться. Але він такий, знаєш, такий дуже інтересна штука. Він як трофей. Так. Тому що він зроблений 3 січня 2022 року. Тобто безпосередньо спешл для дебілів одразу. Знаєш? Да. Отак з печі. От прям, знаєш, зробили. Да, да. Знаєш, гамна накидали, поки воно свіже, поки воно там колишиться, знаєш, і вони його одразу так, опана, і одразу дебілоїдам. І один такий прям дуже крутий сухпай, ми приїхали до людей, в них танк розвернувся в огороді. Ага. І це, оказується, якщо танк розвертається в огороді, то і дерев нема, і частини дома нема, і забору нема, але вони перехрестилися і сказали, що нехай буде так. В них жили орки, і вони залишили в них ці сухпаї. Тобто вони пожерли все, що було в холодильнику, в підвалах. А своє не жерли, так? А своє не жерли. І вони там якісь так брикетами по декілька штук, і нам типу презентували парочку таких пакетів. Один пакет ми комусь подарували, і один пакет залишився. О, така штука. Я його ще не їв, я бачив, що жерли там щось питали. Якщо, до речі, якщо хтось не бачив, ось посилання в кутку, переходьте, дивіться, бо насправді, ну там висновок був такий, що якщо харчуватися тільки цією їжею, то через 3 дні, ну ти вже не зможеш воювати. Ну, типу, буде, ну, тому що будеш... в такої сраку наповнена гамна, як ти будеш ходити взагалі. Поки наші кончені сусіди стрімко йдуть до дна цивілізації, ми з вами насолоджуємось її благами та розвитком. В нас навіть шопінг може бути смарт завдяки Hotline. Все, що треба для вигідного шопінгу, зібрано на одному сайті. Можливість порівняти пропозиції та ціни в сотнях магазинів. Прочитати відгуки реальних покупців як про товари, так і про магазини. Ні, насправді реальні відгуки, а не ось це. Боже мій, цей пилосмок змінив моє життя. Ознайомитись з матеріалами експертів та розібратись, який же ж товар тобі підійде найкраще. Знайти найближчу точку видачі та забрати товар в короткі терміни, а не чекати на доставку. Hotline.ua – твоя головна смарт-звичка. Вибирай серцем, а вирішуй розумом. От. А їв в себе вдома, їв в такому пакеті теж, так. Був в зеленому, український, ага. Сухпай, да, і там прям три пакети. Так, три пакети. Так, сніданок, обід, вечеря. Да, сніданок, обід і вечеря. І ти береш, прям достаєш і все розкриваєш, там і печенюшки, і солодесеньке все є, і ти тусу, і воно смачне. А 50 грамів?
Піце підемо? Ну, я не знаю, як там можна, я, звісно, підемо. Бо там таке м'яско, там... Так там борщец. Борщец. А що, дебіл борщец без тисяти? Ну, ж не йде. Да. Але ми не призиваємо до алкоголю. Не, алкоголь – це погано. Шановні, саме час поставити закусінець цьому відео. Сука, треба пробити. Так, Юра, сьогодні в нас, що б ти думав? Це сухпай, ну це видно, що сухпай. І його, знаєш, що саме інтересне, його так не порвеш. Знаєш? Цей а що, ні. Ніяк не розриває. От попробуй. Жоден сухпай так не розривається, знаєш чому? Чому? Ну тому що, ну як, це ж ти несеш, що десь щось гахнуло, бахнуло, десь хтось спав на нього, і у тебе по всьому рюкзаку. Не те, що цнота моєї колишньої. Це ж були насправді, проблеми. Насправді, реально, зараз взяв і реально думав, зараз порву, ніфіга. А ну, ти такий, ну. Ну, то дякую. Вова. Можете дорисувати? Ні. Ні. Неможливо. Так, це не що інше, як індивідуальна рація живного... Ти ж неправильно читаєш, ти ж неправильно читаєш. Individual Russia Jushmana Starwa. Це я так думаю, що так написано. Да. От, а насправді написано індивідуальна рача жавношова. Я сподіваюся, що я правильно прочитав. Да. Це польський сухпай. Зараз, 20.11.22 року. Це до, так. А зроблений? А зроблений невідомо. А зроблений? Не треба знати. Ну, да. Так, що тут є? Консерва тірольська, 100 грам, гуляш дробьовий. Це ж польський сухпай, тут же ж інтересні блюда. Так, розумієте? Тут же не борщ, пюрешка і котлетка. Котлетка, так. Це гуляш дробьовий. Я що сказав, потік зразу. Як шмара на дорогі. Знаєш, як буде мед польською? Як? Мед. Концентрат напою хербаційного інстанту смаку маліновим. Угу. Так. А ти бачиш, ти вже вивчив польську? Так. Чоколада до піча о смаку банановим з вапнем. Конкретно до піча? Да. Ні, тільки до піча, да. Тільки до піча. Чоколада до піча? А, слухай, це типу посилок А, а є ще посилок Б, посилок С. Може, то три пакети є? Треба дивитись. Так, по-перше, в нього є? Та я не думаю. Окей, давай. Я собі недавно кусок пальця відрізав. Як це було? Рибу різав. Бичка. Yeah. Отак бичка положив. Mm-hmm. І отак от його отак от. З голови отак. І стик. Але дивіться, друзі, наші, як заживає наші тіло. Mm-hmm. Так. Ого! Слухай, нічого собі. Опа, диви одразу. Це що? Чоколад до піччя. Чоколада до піччя. Да. Він такий щось да, зруйнований. Ну, він із-за температури поплив. Так, так. Давай розбиратися. Давай. Галетне печенька, так? Да? Це так, а це печиво хрупке типу легке житнє. Це якщо ти 113 важиш, то тобі жерти отаку штучку і все нормально. А ти да, ти хочеш скинути? Люба людина, яка 113 кілограм, вона хоче скинути. Але не факт, що є. Особливо, коли при... Так, ну, виделочки, ложі. А давай наш розберемо. Ми ж ці. Глянь, тут три варіанти ложечок. Вілочки. Так. А це що? Що до чого? Військовий жестав до готування і підозрівання посилків ВЗГПП. Ну, це, собственно кажучи, непосередньо горілочка. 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 Так. Горілочка. Так, це о, дивись, які. Пульпети в сосі варжевим. Коротше, справа в сухпайках зараз тема така. Є натівський стандарт. Має бути безпламеневий підігрівач. Це такий пакет. В нього там наливаєш воду, кидаєш там таблетку, і воно там щось кипить і підігріває тобі твою страву. А ось ця штука з полум'ям – це херня, тому що ти, знаєш, маєш там десь в окопі, там щось, це полум'я, багаття, розводить. А, ну так, і не завжди навіть то все ще і світло може появлятися. Та й, коротше, ну, ти і палишся, і воно нерівномірно підігріває. Коротше, це не дуже зручно, тож полякам одразу мінус за цю херню. Але воно хоч є, тому що французів, до речі, не було.
Британців не було. Британців не було? Так. Угу. То британці все на суху їли, да? Але щось ще забули покласти. Тому що на упаковці писали, що має бути, але його не було. Але ж я так розумію, що це прямо оце прям ставиться. Так. І отак прям штучки підігрівати. Оце обід, щось сніданок, а щось ти знаєш, це, вечеря чи що? Це тільки в українському сухпаї держава попіклувалась про прагнення. Сказала, що не думає. Да, не думає. Це сніданок, не, шановні, не це обід. Все. Да. Там все, перше, друге, третє. А це поляки, вони такі, що ще я... Ще й компот. Ще я буду їсти. А ну, а хорошо, диви, я ще я поїм, що на сніданок, що поїло. Поїло, що нема. Шоколад, обід. Але не всі. Шоколад, обід. Вечеря. Юра, не всі польські солдати важать 113 кілограмів. Спецура повинна... Спецура повинна важати. А можеш сказати гух? О! Зараз так, від Херсона шар назад. О, валіть. Так, і що? Так, і що? Ну, треба, по-перше, треба зрозуміти, що тут. Давай, по-перше, що? Так, що у мене є лист ось. Консерва тірольська. Так, консерва тірольська. Консерва з... Бочку. Бочку. І гулас дробьовий. Дробьовий, мені кажеться, це каша. Ні, не знаю. Да? Це каша. Може бути. Каша... Гуляш дробьовий. Мені батя казав завжди, каша дроб 16. Знаєш, перловка. Ага. Оце от, мені кажуть. Що вона? Дробові. Може бути? Да. Дробьовий. Гуляш дробьовий. А це? М'ясо з кашею. А пульпети? Та осьміноги. Пульпети? Мені кажеться, пульпети – це якась непонятна нам, українцям, штука. Пульпети. Да? Пульпет. І вона дуже смачна. І поляки такі, а, в пульпети. І на цій темі, розігріти. І воно, знаєш, і намазуєш на цю штучечку, достаєш, де в тебе 50 грам. А що ти не поставив? 50 грам не вказуєш. Ми ж в Ютубі, можна ж пити. Не можна пити, ладно. Так, дивись. Це кава, мабуть. Ага. А це? А пише що? Чоколада до піччя. А! Це чоколада до піччя. А це що тоді? А це просто шоколада. Dark чоколад. Ага, dark чоколад. Угу. А це чоколада до піччя осмаку банановим з вапнем. Слухай, непогано. Да, все зрозуміло, до речі. До речі, хочу сказати, що ми були в Польщі, і дуже круто, ти прям розумієш поляків, прям що вони спілкують. Ти сказати нічого не можеш, але вони теж розуміють українську мову. Так. І в Словакії теж саме, насправді. Да. Словакії це, теж розуміють. Це, до речі, дуже вдобно. Братям полякам і сестрам полякам. Полячка, привіт, Роман. Що це? Концентрат напою хербаччиного. І це теж концентрат напою. Ну, їх повинно бути три. Чи два? Два таких, два таких. А, три. Оце концентрати, да, коротше? Оце щось, коротше? Ну, це типу чай. Все. Skin the color of bark. Чай, на. Чай, добре. Це тобі, ти будеш пити чай? Да. Ще мьод. Мьод. Мьод є. Мьодж. Мьодж. По-любому мьодж. І Віпі Єлена. Ні, це виробник. М'яшанка овочів. Льофльожваныч. Ананас, трускавка, яблуко без скорки, банан і вишня. Давай зразу з нього почнемо. А що це? Давай? Давай. Так, Анна. Ти думаєш, нам вода нужна? Чи будемо так їсти? Я тобі хочу сказати, що коли... Це компот. А, це типа мюсли. Це типу щось. А, це як я не? Висушені фруктики. Угу. До речі, смачно. Прикольно. Як це не висушені, а обезвожені. Дегідровані. Дегідровані. Так, чекай. Це компот. Це компот? Угу. Да? Ой, я прям концентратик взяв. Да. А, спосіб. Є спосіб, чекай. Способ стосування до безпосереднього споживання люб по уводненню невелика і лоща води. Невелика частина водички, правильно? Угу. До безпосереднього споживання люб по уводненню невелика і лоща треба води. Сюди, прямо сюди. Отак прям заливаєш води. І що потім? Ложкою їсиш. Оце компот, да, дійшов? До компота дійшов. А-а-а! Це прикольна штука. Я так думаю, що це прям така, знаєш, така, типа десерт. Угу.
Шановні, давайте не забувати, що війна триває, і хоч ми маємо можливість насолоджуватись цією прекрасною їжею тут, в Києві, майже в безпеці, але це тому, що наші хлопці та дівчата ЗСУ, тероборони, Нацгвардії боронять наш спокій на війні. Тож просимо вас донатити на потреби армії. І сьогодні просимо вас надсилати донати волонтерському фонду «Зграя». «Зграя» купує автівки, броніки, дрони та доставляє все це безпосередньо до наших бійців на фронті. Тож давайте підтримуємо їх і задонатимо їм якомога найбільше. Посилання на «Зграю» під відео. І не забувайте кожного дня робити щось для ЗСУ. Це наближає нашу перемогу. Так, давай сформуємо, типу, Польща, матінка, не зробила нам, хоча... Да, сніданок, обід і... Щось зробила, бо тут є посилок А, посилок Б, посилок С. Давай так зробимо, посилок А. А оце що? Консерв... А це аксесуарія додаткове. Посилок А. Там то есть ложечки такі. Да. А ну чекай, складай. Консерва тірольська. Консерва тірольська. Гуляш дробовий. Єс. Не знаю, гуляш що... дробовий. Міот. Там, гуляш дробовий, це сніданок. Так, думаю, що так. Я думаю, велика штука, думав, знаєш, що це обід. Та що, може бути сніданок. Отак. Концентрат напою хербачного інстанту смаку малиновим. Ага, чайочок. Так. Чоколада до піча у смаку банановим. Чоколада до піча в тебе десь було. Чоколада до піча, ото велике, ото велике. А, добре. Єсть, ага. І печиво хрупке. Хрупке, печиво хрупке. О, це. Печиво хрупке, ну, тобто... Да. Хрупкі, реально. Не хрупкі, як не, завжди печиво. Не хрупкі, не хрупкі. Це не. А це що? А це? Це хрупкі. Хрупкі. Навіть коли погано бачиш, ти такий можеш. Да. А, хрупкі. Так, все, інше прибираємо. А, чекай. Accessorize. I'm just gonna be listening to you later. Так. Що це таке? Це гідратик мапи. Гідратонік? Що? А, це очищення, да, напевно? До речі, це буде в посілок Б. Іменно всі два, так? Да. А там ще будуть сучари. Сучари? Угу. Ти приготував для мене сюрприз? Сучари, в студію! Що це? Я так думаю, що це теж стаканчик треба. Правильно? Ти отак от розкриваєш. Ой-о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 й-
смаку яблуковим. А це? Кофік. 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 Бо це малінове. Це кава. Ні, кофік малінове. Ксилотол, це здається. О, це гумка. Жувальна гумка, клас. Щось, це щось кава. Кава. Розчинна. Кава розчинна. Дві кави. Розпущальна. Біфреш. Серветочку. Біфреш, да, це серветочка. Біфреш їх три. Так. Давай одну сюди. Бо поляки вони такі, знаєш, охайні. Так, стаканчик треба. Отак от один, да? Так, стаканчик. Тут біфреш, тут, ну, жувачку ти візьмеш. Понятне діло, що ти візьмеш сіль, перець трішки. Я хочу ще кофік. Кофік і що? А ще ось такі пакетики. Цукер блелі. Б'ялий. Блалі. Ну, вибачте, будь ласка, за нашу польську. Ми насправді не знаємо польською, тому читаємо українською. Дивись, дивись, які пакети. А наче вони різні. Ти думаєш, що це для того, щоб викинути? Або, знаєш, яка штука? Або сюди щось... Ні, ну так не може бути. Ні. Це не такий пакет, що не термічний. Це взагалі такі маленькі якісь. А вдруг, знаєш, яка штука? Ну, ти виходиш, ну там, ну на дві годинки, ну, от виходиш просто, от, взяв сюди, поскладав, отак от собою взяв. Да. І пішов, прийшов і обратно ці пасочки розбираєш, так. Я вибачаюсь. Це що? Серветочка? Я так розумію, туалетну бумагу. Туалетний папір, боже. Ну, небагато, до речі. Небагато, ну, ти знаєш. Але після тірольської консерви. Але одна нічого не страшно, тому що серветочки сяє ага, тут. Так. Ну це ж що? На раз. Слухай, що вони пишуть? Є торепка фольова одна штука, є торепка струнова дві штуки. Так, братан, я не знаю, що таке торепка. Торбинка якась. А, торепка. Ага, торбинка. Так, для чого? Я не знаю. Це аксесуарайз. Так, є ще штуче єдноразове. Лужка, нож, віделець і лижечка. Лижечка, маленька лижечка. Значить, що там? Давайте достану. А кубик єдноразовий 4 штуки. Кубик єдноразовий? Ні. Покажи лижечку. Ножка, лижечка. Угу. Маленька лижечка. А лижку?
Лейшку. Угу. Ну це, типу, вже серйозно. Інструмент. Повір мені, я в курсі. Не надо. Міра, в твоїх руках вони всі як лижечка виглядають, якщо чесно. Так, оп, оце сюди так, виклали. Лежечка. Але бач, є не одна просто ложка. А в селі було, знаєш, як раніше, все одна ложка і все. Дерев'яна. Вже на всіх. Да, одна. До речі, британці до сих пір живуть, як ти в селі колись. У них одна ложка там... і виделка – це одне і те саме. Я хочу сказати, що у нас з наших сіл прийшло. Да. Да. У них взагалі нічого не було, вони руками сиділи. Локтем. Да, розмішували отак, да, от, да. А потім от ця вся тема, і от воно. А ти ж бачиш, nice. Отак, отак, оп, оте виделка, отак, оп, у тебе спун. Спун. Так. Якщо що? А як лижечка? Кнайф. Найф. Так, а я все ж таки хвилююсь, де кубик єдноразовий 4 штуки? Кубик. А папір туалетовий 200 сантиметрів. Юра, розгортай. 2 метри. Так, 2 метри. Я щось пи***ю, я думаю, поляки. Секунду, ти прикинь, ти зробив, так. Тепер я відкрити. Все, ти готовий. А ну, а нема ножа. Нежиком. Ти завжди сереш ножом. Сидиш такий, так? А, ти типу такий. Ти сидиш такий постійно, так? Ну, якщо про... То так. Ну, коротше, його так не відкриєш. Не відкриєш, він запакований хорошо. А, оооо! Паламав, так. Так, що воно паламав? Давай міряти. Давай. Значить, диви. Так, але... отак десь метр. Ну, диви, метр – це оце. Ні, так. Від, да? Отак? Отак, відсюди. Да, від плеча, да? Ні, відсюди. Можеш локоть опускати, він не нужен. Так, диви. Я вже, бляха-муха, як вони там, а ну. Секунду. Секунду, раз. Да. Господи, точно, блін. Два. 200. 2 метри, але тепер давай міряти по-другому. Раз. Раз. Єден раз. Два. Так. Ну, приблизно, так? Да? Юра, ну ти що, такі себе маленькі береш? Я не знаю, як в тебе, ну так, щоб хватило, що я, звісно, можу і пополам тут розірвати. Може, і квитком з цього, ти вмієш, до речі? З лапухами, звісно. Ні, квиток з транспорту, цей маленький. А, ні, коли такі... треба так, ну ладно. Це дуже крута шутка, давай розказуй, давай, ну, щоб потім ногті дуже... коцати. Да. Льоша. І хочеться сказати, Альоша, дуже приємно, до побачення. Вот. Так. Це большой, це перший. Да, це перший. Ранковий. Відбомбився. Да, ну то есть, як би зложив, да. Він є. Так, ну слухай, ну нормально. Типу, можна сходити. Мені, знаєш, що цікаво? Це я не знаю, як ти ходиш. Це ж був рулончик, якась жіночка польська. Вона, типу, так, хлопчики, не більше, ніж 200. Лучниця. Да. Ну як це, хлопці, ну що ви робите? Але, ти знаєш, сух паю це є, понімаєш? Угу. До речі, ні, жодного разу ще не зустрічалося. Це саме туалетний це папір, так, це пов'язання. Це accessorize. Це ж от оно, от і потім пакетик. Ти збираєш це все сюди. Я так думаю, що це для того, щоб викинути, так? Да? Сміття, так, да. Сміттєвий пакет. Давай вже снідати по-польськи. Давай. Пшеснєданок. Пшеснєданок. Так, в нас військовий вже застав до готування і подогрівання. І готування, і подогрівання можна робити. Це, подивіться, будь ласка, Дурнєв почав вивчати українську мову. Угу. Трішечки путається, виходить польська. Подогрівання посилков ВЗГПП. Знаєш, як мене батько вчив? А ну. Достав? Вау. Да, знаєш, як? Так, значить, диви. Пакетик, знаєш, щоб викинути. Дві штуки і горіння. Так. Це треба скласти. Я так розумію, що це отак от треба робити, так? Да. Угу. Отак робимо раз. Так. Отак робимо. Юра, ти наче все життя в окопах. Понімаєш? Mm. Я просто, мене дитинство без айфона було. Ну, в тебе, до речі, теж не було? У мене, до речі, скільки тобі років? 36. 36. От, мені 38. Все время путаю, тому що 39 вже на носу. Єсть. Так, єсть ця штучка. А це що? Це давай розбиратися. Ну, ти ж читаєш там хорошо. А сірники, слухай. Чекай, раз. Ти диви, як зроблено. Слухай, сірники. Це ж ця штука не як це, не промокаємо? Не промокаємо. Не про... Да, це, дивлячись, якою мовою ти спілкуєшся. Східний період. Це дуже круто, це похвально. До речі, давайте зараз і поаплодуємо перед екраном.
Гурлів почав вивчати українську мову, це дуже круто. Так, є сірники звичайні. Сірники. Є звичайні, є такі, це які навіть під водою, я думаю, говорять. Ну давай попробуй. Так, треба. Чекай, зараз запав. Дудь, можеш? Дудь. Так. І це тримач. Це тримач, це треба його теж зробити. Ось так загинаю. Один? Тримача повинен так, бути? Так, так, він багаторазовий. Таке насправді в кожному сухпай. Я правильно роблю? Ага, це тримач отакий? Чекай. Щось не те зробив. Ну от з нього можна зробити отак, зігнути отак, зігнути. От, а, опція зігну. Один, добре. І що? Опція один і опція два. Тобто і так можна. І як так, так брати? Ні, це тримати банку. Банку тримати? Так. А не оце, ні? Ні. Ось, дивись, ось він тримає банку цією штукою. А чого воно так тоді підходить? Я щось не можу поняти. Та ні, ну це ж буде багаття. А тут треба... Ну, баночку візьми. А, бо різні банки, і по-різному згинається тримач. А, ну то логічно, звісно, воно ж буде гаряче. Ну? Юра! Фу, щас така біда пішла би, ти прикинь, а я тут його кліпашу, і знаєш, що з нами інтересно? Ну, подошло. Глянь, дивись. В твоїх руках все підходить. Ну, прям подошло. Ну, тут ще не дуже, а тут глянь. Он, он, дивись, все, ти можеш його так зачепити. Ну, подошло, да. Ну, як так, ну, як? Чуть-чуть. Пару ожогів. І, в принципі, норм. Так, що? І як він тримати? Ну, то ми не доробили, Юра. Ну, так. Давай зробимо, значить, от... Так, гачок зробив вже. Такий. Ну, такий. Ану, на. Ну. Ану. Кажи, ми не доробили. Ми не доробили. Ми не так зробили. До речі. О! Ану. А, прикольно. Це для такої банки. Ну, диви, а маленьку не будемо розігрівати. Коли воно буде готове, дуже акуратно так зробити. Хорошо? Так, хорошо. До речі, пластикові штучки, якщо не доїв, можна що зробити? Буде закрити. І доїсти потім. Ну, я так сідаю роблю. Так, тепер в нас є сухий. Так, це нам спирт. Не треба поки, так? Да? Ні, взагалі не треба. І це нам поки теж не треба. Ні. І пакетик в нас, якщо що, щось викинуть, є. Є. Смітничочок, він тут лежить. Так, а ну два закинемо. Це у нас два. Да. А що два? Один? А бо, тут, знаєш, тут і багато. Тут, тут три? Тут, а, два, окей. Тут два, чотири, вісім. А на що ти оце? Ну, бо я не знав, що будуть сірники. Викидай. Так, тепер. Слухай, ну... Тепер подумав, ну, чекай, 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 чекай. Воно ж повинно, знаєш... А, ти отак думаєш? Ну, думаю, так. Да. А що? Ага. Тобі все-таки був в дитинстві айфон, так? Да? Зверху. А що? Ну береться? Хорошо, все. Береться? Ну так. Да. Дай Боже, зараз розгориться і то. Горить. Як мене всі дав, коли шашлик ділить, та все нормально. Я тебе кажу, да все, я прийшов. Там таке щось виходить. Юра. Держак. Гуляш дробовий. Це консерва варживно м'ясна, стерилізована, готова до спожиття до подгоразранню. Я все зрозумів. Ну, складники. Що, готове м'ясо з ноги курчака. А це вже, ти представляєш, що такий курчак? Це щось таке середнє. У нього такий, знаєш, такий хохолок. Отут різниці, різниці. Клюва нема. Це є курчак. Клюва нема і одна нога. Так, 53,3%. Вода, мака, пшена. О, це... Мака, пшена, так, це що ти дай. Приправи, екстракти приправ, ясно. Дивимось. Розкривіще. Зараз воно повинно ляпнути, да? Ап! Дякую. Супер. Мені дуже це подобається. Да? А ну, як тобі на запах? Я, знаєш, я курчака не їм ні разу. Але мені здається, що курчак це хорошо. Курчак добре. Такий супець. Супець, як такий щось рисове, да? Пшона. Пшона, да. Пшоно з куркою. Так, а ну став. Чекай, на тобі ложище. Ложиш. А що ти? Потушив чи? Ні, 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 ні. Що ти криво так поставив? Диви. Бо ти так зібрав криво. Диви, красиво. Ладно. А? Так, і пішло. Та я думаю, що глянь, так це м'ясо. Так, 53%. 53, це просто, гляньте, це просто м'ясо. А воно начіпає його доки. Ти думаєш, начіпається? А воно пригорить. Що, ні, воно не пригорить. Не пригорить. Так, давай подивимось. Консерва тірольська. Це мільйонка в'єпрово-волова стерилізована. Складники. М'ясо в'єпрове 75%, м'ясо волове 19%. В'єпро. Це хто? Ти прикинь? В'єпро. Свиня.
А, в'єпрове. Це дікоє свиньє. Да. В'єпрове. І що там? І? І волове. Говядина. Волове. Це, виходить, свинючка дружила з їх місця. Зарізали, і виходила ця така штучка інтересна. Так. Ну, щось воно не дуже пахне. Тому що... Тому що спаряється це. Я тобі кажу, треба мішати. Дивись, якщо пригоріть, буде ще горілим пахнути. А як воно пригоріть? Там же... А ну, не переверни. Ти б оце під руку би не лялякав. Я ж тобі кажу, що треба безпламеневий розігрівач. Ні, дивись, все круто. Ну, воно ж там горить. Знаєш, ти так... Треба лактьом. Ну, розігрівається, глянь. Так. Глянь, диви, двигається. А це треба нагрівати? А це? Ні, бо це що? Бо це вже готове. Це намазочка. Це намазочка. І опять-таки ми те хайно розірвемо. Так, беремо. Давай. А ну-ка. А ну намазу. Оп. Ну, не намазу, воно просто можна положити його. Ага. Але що ж ти по центру кладеш? Треба ж отак, диви, отак, все. Диви, все, все, і диви. А товаришу? От. Ну, ти ж не хотів. А тобі можна свиню? Ну, поки мама не бачить. Воно? По-перше, воно... Якось не солене. Смачно. А мені заходить. Диви, а можеш притушити огонь трішечки? Маму, так. А як тепер це... Почекай, як я ну, це робив? Ну ти ж зробив? Як я це робив? Ти ж отматерил? Красиво, да? Ой-ой-ой. Чекай, тепер це треба зняти, да? Шановні поляки, тримай. Чесно. Ну чесно, по-перше, я так і не зрозумів, як його... Ну дивись. Чекай, може ти просто не зрозумів, а зараз скажеш, що тримай. А ну. Тримай, час обідеться на тебе. І люди зараз будуть в коментарях писати, та ти не так само... Це, ну, не треба так вибити. Ми так допомагаємо, блядь, ви ще не тримаєш. Що не так з тримачом? Да, і отак. Там вже отак, що... Юра. Ні, так ні. Але воно тут написано? Ні, отут. Диви, треугольнички. Це для іншої банки, для маленької, думаю. А вони одинакові. Одинакові? Ну, ладно. А ну, ну загни. Ні, воно так не робиться. Тут, типу... Як навпаки? Зовсім в іншу сторону. Що? Да ні, у нас є інструкція. Ну, не, розкажи. А ти що, ти бачиш в іншу сторону? Отак от треба? А, типу отак. Дуже, дуже типу інтересно, отак. Що... Ні. Так, ребята. А Макс просто в польських військах свого часу відслужив. Так, ти давай цим розбирайся, мішай, я ще одну штучку. Але підгорить зараз. Нічого страшного. Це ж в коментах, нічого воно буде підгорати. До речі, в польській, ми були в Польщі, є таке вислів «заєбіще». Ага, це що означає? Угадай. Ну, типу, все добре? Заєбіще. От треба сольки трошечки, і буде так смачно. А що, не було? Я знав, що до тебе йду, знаєш, нічого не поїв. А соль була? Соль отут є. Дай соль. Отак прям всю туди. У половинку. О! Так. Отак? Так. Да. І перчик, перчик ще дай. Перчик ще дай. О-о-о. Так ти що? Заєбіще. Ой-ой-ой-ой-ой, Юра! А є у нас 52, реально? А я скидую туди мусор, типу у нас там мусорники. На самом деле, у нас рано тут. Ні, тут мусор, нічого приберемо. Так, ну давай його загасимо якось. Чекай, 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 що я загасим. А ну-ка. Ну, таке жирненьке. Насправді, в полі, от так набігався за цілий день, сісти, оце розігріти. Ні, справді, дуже смачно. Але солі не вистачає. Може, у тебе ми посипали ти і перевернув воно внизу зараз? Давай ще. Давай, чекай, а давай м'ясо візьмемо. Давай. Прямо шмат м'яса. Давай м'ясо. Та що ж таке, тихо. Ну, куди ж ти лиш? Ще. О! Будеш 50 грам? 50 грам? Всіда буду. А рюмка є? А, ну, давай. М'яско. Все дуже... До речі, каші щось нема, так? Да? Типу, що, чи я неправильно зрозумів? Ні, каші я нема. Так розумію, що це просто консерви. Просто консерви? Просто іменно консерви. Угу. От це, от одна нога, от це, от це. Да. Непонятно, без клюва. Курчак. Так, а як його за... Слухай. Чекай. Ні-ні-ні. Ой-ой-ой, це треба оплески. Так, заєбіще. Так,
Ми не поговорили про намазку. Що, як тобі намазка? Мені подобається. Я би от 50 грам нею би закусував. Угу. Ти ж розумієш, що типу, наші глядачі вони не розуміють, що відбувається. Ну, типу, вони бачать просто, але... Дивіться, це така, як... Як це сказати? Як яловича, да? Угу. Така, як... Ще є така ковбаса. Знаєте, її так розрізаєш, і вона така, як зельц. Угу, точно, це як зельц. Як зельц таке, але смачний зельц. Бо зельц буває прям... До речі, давайте сюди вмонтуємо по сухпайку. Теж було щось таке, але ти пам'ятаєш, там був просто жир і шмат шкіри. Йо! Що це таке взагалі? І це ці люди кажуть, що... Так тут кожа кусок, посмотри. Це ж кожа, ні? Так. Да. А тут прям а тут м'ясо. Конкретно м'ясо, всі діла, і як зельц. І тут, знаєш, зуби на зубах не хрустять. Тобто тут зубів корови нема. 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 Роги моє, але смач, дуже смач. Слухай, але реально я не розумію. Типу, маєш бути типу, якась каша. Завжди є каша. А третя ж банка була ж? Ти ні. Ж? А, все, ні, оце і все? Ні, це не сніданок, типу, ну, я не знаю, сніданок. Ні, ну, вибач, сніданок, і ти їш, і їси і м'ясо. Ну, м'ясо. І цією штукою, прям, диви. Диви. Ну, м'ясо, але... Угу. Ти знаєш, ми зараз... Блін, ну, оце... Ось це м'яско таке, воно гаряченьке. Воно, так? Да? Чисто м'яско. Мені кажуть, знаєш що? Мені кажуть, що я дуже апетитно їм. А ну. О! Юра. Ох. Да? Да. Брешуть, да? Ні, я би дивився і дивився. Ну що? Глянь. А ти питаєш. Ой, поїв? Ой-ой-ой. Поїв? Ще одну відірва? Та там 200 метрів. Ще не хватило. Так, коротше. Ми зараз ну, наїмося оцією штукою, ну, а реально можна наїстися. Ми вдвох вже такі, ну я навалений вже. Та ну куди, Юра? Слухай, знаєш, що я побачив? Що в них, по-перше, дуже класний стаканчик. Це стаканчик називається українською? Скляночка ця. Гласік. Гласік, так. Пише, що він зроблений, що, типу, планета скаже вам дякую. Тому що ви п'єте зі 100% перероблену капу. Тоді викидаю сюди. Да. І в смітник. Погнали. Да. Місце з цими ребятами. До речі, ти правий, якщо покласти цю штуку, яка вже перероблена сюди, воно ну, ніколи, за тисячу років. А ти що зробиш сюди покладеш? Ну. Або оці великі, які ти до цього. Угу. Да. Так. Але нічого страшного. Що таке? А сніданок на цьому не закінчився? Не закінчився. Тому що що? Ще мед. Мед. Ще кофік. Ну, кофік то, ну, то в кінці. А ти думаєш, то, це людяник? Це людяник? Думаю, це жвачка. Кофік? Ні, це ну, кофік. Жвачка ось. Кофік – це людяник. Людяник. Кофік – це людяник, а то жувачка. О, давай біфреш. Єдноразовий. Не, не те, що так, ти подумав. Це подумає. Ж це яке? Серветочка. Серветочка. Точно. Залякався. Якось тепло так стало. Слухай, да? Ви хочете горить, палає техніка ворожа, рідна країна переможе. Дякую, Юр. Угу. Красавчик. Давай спробуємо. Концентрат напою хербаченого, осмаку малиновим, складник, цукер, глюкоза, концентрат з аронії. Це що, це чай? Це напій якийсь. Напій, який розводиться водою. Так. О, Господи. О, як юпі такий рожевий. Як такий, як пісок рожевий, що це прям, не знаю, що це. Ну, така штука, коротше. Дуже хімічний запах, давай. Малина, да? Малена. Малена. Гаряча вода. Да. А якщо нема гарячої води? А я не знаю, до речі, гарячою треба було чи ні, я не почитав. Може, це холодний, ну. Не прикинь, зараз пити це не можна буде. А я там написано, тока гарячою не над. А, гарячою не йде. Так, не гарячою. Так, давай зробимо. Не ливай вже все. Давай зробимо одразу шоколада до піччя. Чекай, такий ж такий пакетик. Так. Той пакетик, кажу, господи, ой. Це що? Шоколада до піччя буде. До піччя. Якщо знаєте, що таке до піччя, можете сказати нам? О, слухай, ну так прям. Як ти це робиш, да? Там? Угу. Будь ласка, можете в коментарях розказати, що таке до піччя, ті, хто знає польському? Угу. Какао. Угу. Какао, але таке більш смачне. Цукер, млеко, пельне з порошку.
І какао. Суку, плекоміліш трошку. О, це буде файно. Це, дякую. Ну, чекай, треба помішати. О, какао, какао, але таке дуже з кокосом чи ні, з бананом. Да? Да, щось є. А є з банана там? Там щось було з бананом, до речі. Ну, от воно банана є. І кава розпущальна. Ну, кава що кава? Ну, кава, зараз подивимося. Розчинна кава, розпущальна. Угу. Але, до речі, вона не в гранулах, а така, бачиш? Типу мелона. Типу мелона. Як стандартна? Стандартна мелена. Ну, типу, знаєш, в нас цей Якобс, він такий, наче в гранулах. Як і не з кафе, да? Як і не з кафе. Да. А це... Тож, в нас є так. Чай, какао. Це, какао. Насправді, я не розумію, типу, логіку цього... От дивись, що вони це, зробили. І це початок дня. Я не розумію. Типу, вони тобі кажуть, з'їж консерву тірольську, ну, наче. З'їж гуляш, то був гуляш дробьовий. З'їж мьод, потім три гарячих напої. Випій поочередно. Поочередно. І скільки? І два рулона. І два, і дві. Та то на цілий день. Це 70 сантиметрів виходить. Потім, ні, саме головне зранку, а потім вже також, знаєш, можеш проекспериментувати. Можеш донести до слідуючого. Так, ну я не знаю, коротше. Диви, так, какао в нас є. Да. Це меліновий напій. Меліновий напій, мені здається, що можна звичайно водою. І типу холодною, да? І кава. Знаєш, це для друзів. Да. Для друзів, які з тобою разом. Слухай, ну як ти гадаєш, чому вони так це поділили? Посилик А, посилик Б, посилик С. Ну, типу, що це означає? Я думаю, знаєш, я думаю, що вони не дуже сильно розуміються на сніданках. У нас сніданки це що? Яєчня, там якийсь сирочок, може, там млинці. Але от, як на мене, я б все вальнув би. Да. Глазом не моргнув би і пішов би. І 50 грам. І ще й 50 грам, представляєш? Да. А знаєш, от ти сидиш, а тобі хочеться до обіду щось там, чайочок ще. На тобі. Там какао, на тобі. Какао хочеш ще з'їсти, хочеш, ну це ж не обов'язково, що треба, значить, час жвачки, значить, сосюлік этот. Це ж сосюлік? Сосюлік. Сосюлік, запили всі діла, ти сидиш, тут хрумаєш, мед, їси і так далі. Це ж, знаєш, це вони так, ну, типу, от ти можеш до обіда щось собі ще придумати. Ну, давай, поки вони встигають, спробуємо. Сосюліки? Сосюлік. Ой-ой-ой-ой-ой, яка краса. Це кохвейн, ой-ой-ой. Дивіться-ка, а? Кофік. Я не дивлюся, що цей кофік трішечки ще й бодрить. Знаєш, що робить? Може таке бути. Прикинь, Рошен. Цукерниця з плоджлена Роксана. До речі, тут ще цікавий нюанс. Вони в цьому листочку пишуть, скільки тобі буде потрібно води. Майже 2 літри води вони рекомендують. А калорії вони пишуть? Угу. І скільки? Тут не пишуть, так? Біля 4 тисяч калорій. Це на день. Це можна вернутися 115-120. До речі, не пише. Ой, слухай. Хорошо. Слухай, на цукарочка смачна. Але довго. І довго. Угу. Знаєш, цукарочки змірюються. Угу. Є з 5 хвилинки. Ага. Да? Такі, на, ти знаєш? Які внутрі якась там така штучка, що ти можеш її зжерти. Спочатку пользуєшся, а потім жараєш. А що ти хрешся, не? А це така. А це, ну, хвилин 10. Давай до обіду будемо. Давай таймер. Ти до обіду звання. Давай Давай таймер запустимо. Ну що? Давайте попробуємо, ми ж не пробуємо. Давай. Ой, банановий какао. Да? Я собі завжди беру кофе або з кокосовим цим топінгом. Я думав, ти такий простий, а ти на таких п'юра. Я кофе з кокосом бере. Я недавно вивчив слово топінг, а ти кажеш. Те, що школьниці носять. Ну, да. Зелений і ти, да, кокосовий. І другий. Так, оце є. Що в тебе? Що ти сорбав? Какао. Ти каву сорбав? О, до речі, какао. Да. Какао класне. Ну, кофе є кофе. Кофе є кофе. Ну, малінується на то. Ну, давай. Давай попробуй. Запах малінка. Сильно концентрирую. Да. Ой, дуже сильно кази. Ти ж зараза влив, блядь, сука, 100 грам води влив. Там не треба 700. Ти тупо на чайник, пив в чайник льв. Привет. Шикарне шоу. До речі, смачно. Ні. А ну. Ти хоч не до що ти, на що ти наливаєш. Короче, кава така.
стандартне. Ти ж не кусай конфетку. Ага, точно. Надо до конца. Так. Мед. Мед. Ну, з медом тут все, мені здається, все зрозуміло, все понятно. Для меда є що? Ложечка. Да, ложечка. Маленька є. Лижечка. Лижечка. Ой, слушай, 50 грамм бахну, вже в пот бросила. Можете включити музику? Давай потанцюємо? Давай. Ні, ну мед якийсь, типу, спорчений. Mm-mm. Ні? А чому він зацукрувався? Це цукрований мед. Дорожній пахне. Ой, конфетку далі роботи. Я думав, що після цього випуску я теж буду 113 кілограм. А ти думав скільки? 80? Я думав, десь 92. 92-93. Слухай, для мене зараз, ну от наразі головне, що я не розумію, чи це сніданок, чи що це таке. Чи може, типу, польський солдат має сам обирати, типу, що їсти, коли їсти, як їсти. Бо, дивись, в французькому, та й у британському, і в нашому так, що на сніданок завжди каша. У французів, британців там вівсяна каша, у французів, типу, шоколадом, там, у британців, типу, з фруктом, щось таке. Ну, типу, зрозуміло, знаєш. Легесеньке таке, коли ти, ну, там, насправді, не легесеньке, бо там було десь 500 грам тої каші, коротше, виходило, ну, дуже багато. І коли ти бачиш з усього цього набору, де також вони напишуть, де сніданок, де обід, де вечеря, але ти бачиш, що там, типу, є каша з шоколадом, то розумієш, що це сніданок. Мені здається, тут дуже багато сюрпризів, дуже прикольних таких штук, як там медочок, там конфетка, або там жвачечка, або там ще щось, або там взяв намазочку. Зранку встав, ти не хочеш їсти, ти взяв собі намазочку, зробив. Я сумніваюся, що люди отак от висипають десь там в бліндажах і отак дивляться. Так, зараз мені треба, значить, розогріти, а потім мені поставити кашу туди. Так, гуляш, де гуляш? Ну ти що, правильно? Правильно, може і так. Але нема ж першого. Хоча гуляш, він такий. Ні, да, він був як перший, так. Але інтересно, що буде на обід. Що давай, буде? Давай, я знаю. Але обід короткий. Юра, ти ж в журі взагалі. Завжди. Ти завжди в журі? Це яма завжди в журі. А ти? Ну ти знаєш, коли людина росте, коли людина більше 100 кілограм, ну куди ж? Ну вже ж пацані не побігає, правильно? Садять, щоб він посидів. Юра, треба твій скіл, щоб ти нам допоміг. У нас є, типу, джингл у цього шоу. Він звучить так. Еда, еда, иди ко мне сюда, иди сюда ко мне, еда, тебя я съем сейчас. І вона російською. Ми хочемо, ми запитали наших глядачів, щоб вони нам допомогли. Щось накинули? Накинули переробити це українською мовою. Одразу говорю для наших глядачів. В нас триває конкурс на нову версію цієї пісеньки. Якщо у вас є ідеї, надсилайте нам ось сюди, на цей емейл. І ми вже дуже скоро оберемо переможця і подаруємо просто величезний пак подарунків з Дурнів Шоп. Та, звісно, будемо вас прославляти. Тож, слухаємо, що вже прислали. Їжа, їжа, іди до мене ближе, біжи до мене і сідай, дурнєва їжу макай. А це іменно суджик, мене бабушка б так співала би. Їжа, їжа, іди до мене ближе. Іди сюди, іди сюди. Але круто, прикольно. Так, ну, може бути. Так, ще одна версія від тієї ж самої дівчини. Чи смачно, чи ні, разом дурнів вибів, давай дивитися, і ще дурніва. Я не розумію, що вона каже. Мене таке ощущення, що на метро то все записує. Може, в ванній кімнаті, може, батьки проти. А ну, зі своїм дурнівим пішла в ванну. Знаєш, це коли тато більш полюбляє леви на джипі. От Лоза нормально жартує, сумаєш свою. Отак, отак, картопля й капусняк. Цей бургер та буряк я з'їм, бо їжа це моя. Їжа дурнєва. До речі, класно. Але мені здається, він не все перечислив. А да. Зуста і косняк, та-та-та-та-та, ста-та-та-та-та, ста-та-та-та-та, і отак от туди. І просто 3 хвилини. Помідори, огірки. Яєшня і буря. Пішло. Так, може бути. Стартем. Їжа. Дуже
свіжа, свіжа їжа. А ну давай не насипай, зараз буде кайф. Їжа, їжа. Свіжа. А що це вже треба спочатку говорити? Ну там таке, типу, да, в тебе таке фішка? Да, да. Їжа, їжа, зіпсута чи свіжа, однаково мені іди сюди, моя їжа. Ні, тоді вона повинна, знаєш, вона повинна сказати, їжа, їжа, іди сюди. І кожне слово ударення не там. Да, їжа, їжа. Їжа. Слухай, ну я не знаю, а ти сказав, що тобі щось сподобалось тут? Ну, мене розірвав, як я не знаю, як гумориста, напевно, тому що це, ну, треш, це дуже смішно. Перед цим можеш поставити час? Їжа, дуже свіжа їжа. Давай не насипай, зараз буде кайф. Слухай, в мене ідея. Оце воно, це крила. В мене ідея. Можливо, ми кожний раз, кожного разу, коли будемо, типу, коли маємо необхідність використовувати цей трек, будемо інший використовувати. Типу, просто як, типу, ще один прикол. Їжа. Їжа. Дуже свіжа їжа. А ну давай не насипай, зараз буде кайф. Знаєш, ну типу, кожного разу інший. У нас є ще римовані. А ти спеціально, да, зробив так, щоб я іменно почитав це все? Це треба прям співати? Да, ну так як воно. Їжа, їжа, чи завжди вона свіжа? Йди сюди, уротик мій, тебе так хоче Олексій. Це, до речі, Влад Клименко прислав. Це хорошо. Влад, їжа, напиши їжа, мені. Чи завжди вона свіжа? Йди сюди, уротик мій. Це нічого. Так, окей. Тебе так хоче, Олексій. Так, слідуюче. Поїж, поїж, зараз буде двіж. Іди до мене, їжа, тут немає крінжу. Думка, це я так пальчика. Немає крінжу. Я тут немає крінжу. Ось така історія може бути. Так, сліжем. Їсти, їсти, сьогодні будем їсти. Налей борщу, сідай за стол. Бо зараз будем їсти. Угу. Ну, непогано, непогано. Але це я б, навірно, таке написав. Так, проста, складна, смачна і несмачна. Доставка, сервіс, макціна, це їжа, дурніво. Це непогано. Доставка, сервіс, смак, ціна. Ну це ж їжа, їжа, чи завжди вона свіжа? Йди сюди, уротик мій. Тебе так хочеться, Олексій. Це мій чемпіон, пока. Так, слідуюче. Обід, обід, іди до мене в рід. Іди до мене в рід, обід. Уже обідать слід. Ой, це хорошо, це круто. Обід, обід, іди до мене в рід. Іди до мене в рід, обід, уже обідать слід. Слідуючи. Смаколик мій, ходи сюди, мерщій. Ходи сюди, мерщій, смаколик, з'їм тебе я з'їм тебе я враз. Ні, це ні. Так? Сюди, бігом, тут всі вже за столом. Під новий запуск дурнєва ми поїмо разом. Може бути. Ок, це непогано. Їжа, їжа, ти маєш бути свіжа. Іди до мене, їжа, тебе... Поглину хижу. Тебе поглину хижу. Тебе поглину хижу. Це розуміння, вміння української мови, знаєш, тебе поглину хижу. Поїв, поїв, добавки захотів. Насип мені побільше їжі, я все з'їм один. Юра, ну дякую, але не дуже виходиш. Да, окей. Їжа, їжа, напевно буде свіжа. Та йди вже ти сюди до мене зараз. Перевірим. Зараз перевірим. В рот, отак, ще в кінці і все. Смачне, таке, а може і не дуже. Смакуємо, тестуємо, давай, ну, з нами, друже. Слухайте, насправді я очікував, що буде значно гірше. Мій чемпіон. А ну. Давай зараз, коли ти обереш, ми подаруємо футболку. Давай. Обід, обід. Іди до мене в рід. Іди до мене в рід, тобі дуже обіда слід. Це дуже смішно.
Так, то HR.собака, зв'яжіться з нами, ми висилаємо. HR.собака. Але конкурс ще триває, якщо у вас є ідеї. Насправді, краще було б, якби ви насилали вже такі готові пісеньки, як ми послухали спочатку, але якщо у вас немає можливості технічної, наприклад, типу це записати, насилайте нам і окремі вірші. Або просто записуєте на одному телефоні. Потім берете інший телефон, і тут цю включаєте, і потім Ні, у нас є мінус. В посиланні під цим відео є лінк на мінус. А, все, відбуєте, да? Обід, обід, іди до мене в рід, іди до мене в рід, тобі дуже обіда слід. Так, обід. Чесно, обід дуже мало всього. Головне в нас – це пульпети в сосі варзвним сучари, які виявилися сухарями. А це воно, да? Да, сухари. Це сучари, да, реально. Сучари, да. Реально, хрен зламаєш такі сучари. Ще в нас є джем з чарних поржечек. Спортжетчик. Спортжетчик. І є концентрат напою хірбачного осмаку овочов лісних. Ти вже розумієш, що кипятком не треба заливати і більше води. До речі, я почитав і пише, що в 250 мл зимній, либо гарячій води. Зимній, да. Либо гарячій? Ну, а зараз як, літо. А як ти то все бачиш? Ну, пише тут. Де я пишу? Щас, що пишу? Юра, зір треба перевіряти. Добре, окей. Так. Що таке? Що таке пульпети в соусі? Значить, пульпети, складники, пульпети 50%. Це м'ясо з лопатки в'єпровій. Конкретно одної, правої, да. Задньої. І м'ясо з лопатки воловій. І що булка тар... Ну, коротше. Тобто ти... Ні, ну, м'ясо. Ой-ой. Тихо-тихо-тихо. Стоп-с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 топ. Давай. Дякую. Так. А ну? А, це типу, як це? Фрикадельки. Да. Да? Мідболи. Мідболи, ну. Це за мідбол. Давай. Так, ну, да, як фрикадельки пахне. Трішечки тут є такі морковочки, ну так, жижиця така. Значить, смачненько, до речі. Ну, мене, да, слина потекла, значить, інтересненько. Інтересненько, так. Так, давай дві штучки. Давай. На старій схемі. А ти цю витрух? От інтересно, а що з нею роблять? Її залишають? Що? Отак раз, отак два. Тих-тих-тих-тих-тих-тих-тих. Ну, що ж, у тебе ж гость вдома. На, хочеш? На. Юра! Бо ще би поїли би. О! Угу. А якщо його з'їсти серед... От в тебе нема нічого. Ну, давай попробуй. Давай. Давай, перехрестимося. Ну. Ну, там жир. Ну, ми... я не буду жир. Хочеш жир? Ні. Симпатичний, дивись. Ну, ладно. Ну, тобі піде. Ти, до речі, худієш? Так, да, завжди. І як? Не дуже. Ні, жир. Смачно? Реально, бомба. Реально клас. Це знаєш, як полуфабрикати, які там заморожені роблять, а потім дружина тобі розігріває? Ні. Є в тебе така історія? Ні, в мене немає дружини. Я її сам можу розігріти. Розігріваєш? Угу. Подобається? Я так рукою поводжу туди сюди. Про кришку знаєш, що написано? Щоб ти знав просто. В припадку не спожиття цілий завартощі консерви забезпечують зав'єшкем пластиковим. В припадку не зможіння. Да, не зможіння. Ти закриваєш. Но не є приховувач длужий, ніж 2 години. Тому що що? Тому що жара може все спортитися. Так, да, може спортитися. 2 години ще буде плюс-мінус. А дивіться, як дуже інтересно, гляньте. Бумажечка, і вона не обгорає ні з цієї, ні з цієї сторони. А чого? Ну, тому що це закон фізики. Вона ж, що, вона ж прилепнута. Ну, вона прилепна. А, бо вона прилепнута. Це закон прилипіння бумаги, так? Да? Брат. А я дивлюся з тобою 50 грам робить прям чудо. Можеш спун подати? А, спун. Так, вже це тобі спун, а цим треба ж все-таки, знаєш, що зробити? Переміщувач. Переміщувач немножко. Ті втіленшки. Ще просто пше. Додавляй до українських слів. І все, і нас всі зрозуміють. Пше, думаєш так? Пше, консерва, пше. А ти знаєш, це ж мені так розривається шутка, просто мені так подобається. Каже, українці шокають, поляки пшекають, а русські...
так вона мене розриває просто. А шутка яка? А я не казав, що то шутка. Тема, кажу. А, тема. Так, в нас ще сучари, раз уж ти заговорив про... Ти знаєш, дві сучари. Да. Щоб не бути гнидою, но дві сучари. Якщо... Боже. Для друзів. Не відчиняю. А є же ж... Ні. А тут же, да? Під цей. Так. Дивись. Угу. Так. Так, і до нього йде у нас. Джем? Це чорна смородина. Да? Ну ти хочеш прям чорну смородину і тівтелькою закусити, так? Да. А ти гурман, да? Ну, може бути, іменно поэтому ти не можеш похудіти, знаєш? Юра, гурман? Вже мовчав би, господи. Ні, ну в мене вже все, я вже боротися перестав, да? Я просто контролюю себе. Ну, не їм дуже багато, Юра, занадто. Є така притча. Одна мишка впала в молоко і втопилась, а інша рухалась, збила вершки та й вибралась наружу. От так і з походіння. Це про жабку, ви, по-перше. Там було. Заєбіщі. Поляки, ні. Ще зуби бережіть. Ну це ж печення сучара. А ти сучара. Бляха, муха. Глянь. Так, треба носити з однієї сторони. Я це їсти не буду. Бля, воно ще з кропом. З кропом? Ні-ні-ні, ну це мій. Ну що ти лазиш? Диви, от, все. Да, їж, їж. Ні-ні-ні. Я хотів показати. Як тут... це можна їсти? Ротом! Щелепою. Бачиш кріп? Кроп. Так. Укроп. Як він називається? А, ну тоді їсти не буду. Ні, ну нащо поєднувати джем і укроп? І з кропом. Mm. Ну. А він кроп? А, так це, мені здається, і є хліб якраз до цієї штуки. А це просто язиком вилизати і все. О. На що ти на хліба намазав? О, так! Зараз прямо отлічненько. Ну що, як ти думаєш, готове? Думаю, так. Давай пробувати. О, тихо, порушуються закони фізики. Порушуються закони фізики, да. Але не згорає. Подивіться, будь ласка, порушуються закони фізики, але нічого не говорить. Ну що, да? Давай попробуємо. Ой-ой-ой, як пить. Чекай, чекай. О. Раз. Ух ти! Ану, почекай, ану, перчик. Ні, смачно готує. Слухай, як вони це роблять, а? Ні, смачно, чесно. А де перчик? Да? А де перчик? Mm. Давай сілі одразу туди. Ану, перчик. Один. Да. Ой-ой-ой. Перчик один. Це сіль на цей, ти. На вечір. А ну-ка. А чого ти? Надо все, все, давай. Опа. Та не, воно достатньо солене. Ммм. Коротше, воно теж таке густе. А, ні, солі, звісно, многовато. Ну, Юра. Нічого страшного. Ну, ми ж... Ми ж в Ютубі. Можемо сказати. Як дорослі. Можемо сказати, що реально вкусно. Як дорослі люди. А, по телеку ви ж такого не робите. Ні-ні-ні, пересолили, перероблюй. До речі, я хотів вести кулінарну передачу. Так, звісно, що хотів. Да, але якщо буду вести... Це буде біда. Юра, де 5 кілограм салату, якого ми наробили? Я тобі хочу сказати, що я до тебе прийшов лише тому, що ти сказав, що буде їда. А ну тівтелька що? Ну тівтелька, до речі. Що, підгуляла чи що? Ну, це бульйончик топ. Бульйончик топ? Так, да. А тівтелька так. А гляньте, яка консистенція мітбола. 100%. Гляньте. Все? На запах хорошо. Ну що, знімай рукою. Стой, стой, стой. Жде. Слухай, мені подобається. І ти не будеш їсти, ні? Бо я далі йду працювати, то я їсти не буду. Коротше, воно таке, типу, класне. Так? Угу. Дуже густий такий супчик з м'ясом. Не будеш, ні? Ні. Це ж хорошо. А, їх тут раз. Два. Ти не їв? Їв. Одну? Да. А ну дивись мені в очі. Дві. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, да, достатньо насправді. Чотири, чотири-п'ять. Чотири-п'ять. Але що класно, що саме цей супчик... Шука, ще шикую. О, супчара. А можна отак? Отак. Ти молодець, що покидав, тепер я їсти ж не буду. Взяв, покидав. Ха-ра. Коротше, що тут ще було? Ще був джем чорної смородини. Я спробую. Як ти казав, язиком? Яжиком. Яжиком. Це десерт. І? Така джем, да.
Джем, ну, мені тупо смак не подобається такого джему. Я більш полюбляю якийсь абрикос. Не подобаю сюди. Не подобаю. А тобі подобається? Абрикос? Да. А мені більше подобається, знаєш, мені більше подобається... Горілка. Да. Мені більше подобається варення з огурцом. Wow. Клубника, обожаю клубнику. Да? Полуницю. Мене бабушка, да, ну вона Наталя дала клубнику, тому що вона фактично з-під Полтави, так що суржик. І там клубника. Клубника, конечно, в Африці клубника. Ти будеш клубнику? Так. Я її в дитинстві назвав клубника. А ти реально з-під Полтави? Ні, я сам з Дніпра. А. Народився в першому роддомі. Класно, що ти знаєш. Всі мають прикинь? Знати, да? Да. По-моєму, на Леніна. По минулому. Угу. А зараз? Не знаю. Проклятий, проспект проклятий. Ні, там зараз якесь красиве, нормальне названня. Ну, типу, всі проспекти Леніна переробили на незалежність. Ну, так інтересно. Леніна, Карла Маркса, Гагаріна. Як ти хотів, заливаємо зимною водою. Зимною водою? Хай звичайно. Кстати, а після цього треба попити щось. Знаєш, як мене бабушка казала? Не хочеш? Гімназію. А ти що робив? Слухався? О! Юрчику, що ж ти не робив? А мені. А, дай, на. Зимня вода. Класно. Друге діло. Ти що, доївся? От Юра. За тобою не стиг. Там ще не розтарілась, можеш собі зробити. Да. Хоч понюхаю. Отже, да? Повір наше, братан. Да? Так, це є. Це було у смаку овочово-лісних. Хоч прочитаю. Овочово-лісних, да, все. Да. Ну, це вже що? Лісні овочі. Пакетик і вибрав там все. Да. У тебе є твій бульйончик ще. Да. І дивися, яка штука, воно ще гаряче. Воно прям ще таке. Да. Тут тримає температуру. Дрега. Так, ну що в нас залишилось буквально? Нічого. Давай... По конфетки? По конфетки. Так, стоп, ні, ну подожди, ну ти ж не так. Не дивись. Какой? В левой. Так, я беру зелену. Держи, тобі червона. Знаешь, какая дичь. Дицки. А, дички. Дицки. А, с витамином С, о смаку вишневым. Знаешь, что это? Что? Помнишь, у нас были такие цукерки такие? Сазательні. Червоні такі, барбарис. А, ну. А вас не було, так? Да? Ну. А де, а ти родом звідки? В Маріуполі. В Маріуполі що не було? Ну, або дюшес. О, оце п'ятиминутка, бачиш? З жидким центром? Угу. Знаєш, хто робив? Пшерошенко. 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 Робив вольнощ єлдуя. Це інформація. Угу. Польський прик конфітори і курво не ж добіч. Можна ж. Все. Ну, до речі, середньо, це смішно. А потім реально до чого не дотронувся, смачно. Все чудо. Наші... Реально... Що це? Це? Я знаю, що це. Яблучні оці такі штучки, не? Це, типу, батончик з цим смішними. Такий як пластилін. Угу. Хочеш? Ой, я його поламав. Диви, ламається. А це? А це ж треба водою залити. Ти ж бачиш, ти ж у нас не зліпий. Mm-mm. У тебе ж є очі, ти ж бачиш, що там? До безпосереднього спожища люб по уводненню невелика і лоща води. Невелика і лоща води по уводненню, щоб воно впітало в себе. І тоді овочі будуть красиві і такі, знаєш, і будуть як резюмейшн. А обіду? Мені не вистачило 50 грам. Ну, це мені. А так, мені все зайшло. Мітболи, дуже крута консистенція, дуже смачно. Прямо так наваришся, я дивлюся, що тобі супчик отой зайшов. По-домашньому так. Шановне польське воєводство, просимо ще додати до продуктові набори ще мерзавчик. Курвачка. Курвачка. 50-грамовий. Курвачка. П'яште ще ти ще грамешен курвачка. Для зубровка. Внутрішньої употреблення. Зубровка з маленькою такою спічкою. Шановні, сьогодні, як і завжди, ми розігруємо одразу 9
футболок і з дурнів шоу. І для того, щоб прийняти участь у розіграші, треба виконати декілька дуже простих дій. По-перше, вімкніть цей випуск ще раз. Знайдіть момент, що вам сподобався найбільше. Зніміть його на камеру свого телефону або зробіть захоплення екрану, як кому простіше. Викладіть це відео у себе в сторі, зазначте мене та нашу сторінку «Дурнів фан». Все, ви приймаєте участь у розіграші. І цього тижня футболки за відео в сторіс отримують ось ці люди. Також доброю традицією стала давати футболки за творчий підхід до створення сторіс. І цього тижня футболки за творчість отримують ось ці люди. Також ми розігруємо футболки серед тих, хто дає джамали і не користується інстаграмом. Для вас все ще простіше. Треба підписатись на наш канал або бути підписаним, натиснути на дзвіночок, натиснути на закусіння здогори та залишити будь-який коментар. Реально будь-який? Навіть два слова. Я навіть відповідати не буду, Діма. Навіть ось це? Навіть ось це. І на цьому тижні футболки за будь-які коментарі отримують ось ці люди. Вітаємо! Вітаємо! Вечеря, Юра. Та, давай. Я, чесно кажучи, вже такий, ну... Трошки. Ні, звісно, я щось попробую, але жувачка є. Давай. Що, да? Давай. Давай. Слоджена 100% натуральним ксилітолем. Дві штуки. Да. Я прикладу. Отак. Класна гука. Стімерал. Був в дитинстві така жувачка, називається стімерал. Але дуже солодка. Щось нагадує. Такі перші жувачки. О! Так, здрасте, як польські жвачки були. Це ж польська жвачка. Польська жвачка. А ти жуєш до якого моменту, коли солодке закінчиться і ще часок. Ілі одразу. Ні, ну типу, кажуть, що треба скільки там, 3 хвилини це робити. Я до... Жувати ці? Ну, типу, воно там щось змінює у тебе в роті, баланс, я не знаю. Це в рекламі казали. Прикольно. Давай, що їсти? Я проголодався. А що в нас залишилось? Давай так. О, слухай, тут є ще така штучка. Вау. Це що? Фрутіка. Така штучка, така штучка. Сучка. Це вже якась поломана. Я диви. Це шоколадка. Який прекрасний віч. Консерва з бочку. З бочку. З бочку. З бочку. Да. Ну, звідки. Тому що з бочку – це людина з ножом катати. І що це? Це гідратонік, концентрат напою ізотонічного. Денна порція, 4 сашетки. Що це таке? Це напій? Так. 250 мл зимньої води і вимішать. Де ми візьмемо зимню воду? А, Юра, тобі не можна. Пише, що продукт не є предназначений для дієти. А, для дітей. Дітей. Ну, в принципі, так. Да. А що це такий? Такий білий порошок. Без запаху. Ну, тихо. Що нам прислали там. І там ще буде такий білий порошок, його не куштуйте. А він липкий, липкий, липкий. От. Так. Ні, запах. Це що, типу, який? Щось солоденьке, навіть приємно. Типу ванільне щось, да? Таке дерево. По смаку цитриновим, Паша, пише. Цитрина, да? Цитрина. Запахом цитрина, да? Цитрин, да. І що треба? І зимню воду зробити. Так, зимню воду. Це якась, типа, водичка, не? Ну, це електроліти вони відновлюють. Коли ти багато рухаєшся і багато пітнієш, тобі вимиваються електроліти. І тут ця штука є, не? Так. Да. Ага, поняв. Гідратонік. От, ізотонік. Я тоді одну додому заберу. Ти я що, дуже багато рухаюся. Багато рухаєшся дуже. Дуже. Так. Що, ми ж 3 хвилини пожували жвачку, так? Да? Так, да, я жую. О. Так. Розміщич. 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 Ту сьорбну я, давай сюди. Валі. Ну, до речі, приємно. Типу, не гидкий. Типа, може, так? Да? Ну, він просто як кисленька водичка. Типу, не, знаєш, немає такого хімічного. Якийсь такий присмак, так? Да?
Лимонадик. Ні, насправді нормально. Влітку, типу, зимньої води. Кисловатий. А в тебе так? Да, в мене так. На мене електроліти. По-іншому. Ні, мені сподобалось. Так, консерва з бочку. З бочку. З бочку. Консерва є права грубо роздробньона, стерилізована. Не ніжно роздробньона. Бок свині. А грубо. Може. Складники. Бочик В'єпровий, В'єджоні, без зебрек, зебірек. Без проблем. Не хвилюйся. Да, без зебірек. І скори. Без зебірек і скори. І м'єсо В'єпрове, і ще вода, і скори В'єпрове. А, окремо скорки В'єпрове. За шкурки. Шкурки. Окремо? Окремо. Ну, давай подивимося, як воно там інтересно сложено. А, чекай, це треба нагрівати чи ні? А давай, ну, по-перше, давай попробуємо сирим. О, давай. Ой. А, ну я думаю, що це гріти не треба. Не треба? Диви. Що це? Я думаю, що це треба з цим, з сучарами. Ні, а я буду з цими, а я буду з хрустиками. Як вони називаються? А ми пам'ятаємо? Хрупке. Хрупке. Але реально, так, він. І бачок, головне, глянь, і шкура. Це типу, як було на сніданок, але воно таке підкопчене трохи. Да? А ну-ку. А ну-ку. А ну-ку. Ні, що ти думав? Вау. Мені так подобається режисер, який сміється. Тут стоїть і сміється, режисер. Да, та він дивиться, що смішно на ютубі. Бачиш? Прямо в мені теж. Да. Угу. Ну, це така закусь. Смажене на сковородочці. О. Там, да? Може, розігріємо? Ми ж все розігріваємо. Давай. Спробуємо? Давай. Конечно, все ж хорошо. А ну встану сюди. Встану. Пілюлі. Раз. Да. Два. На завтра хватить, будеш знімати ще то. До речі, в нас ще є конфетка. Да. Кофейна, ще жуйка і сосачка. Слухай, ну так якось відчувається, що наче їжі такої класичної не дуже багато, а всього іншого, там, дивись. Але воно ситне. Типу, дуже багато, насправді. Типу, це розчини, це ти. А знаєш, як це називається? Оце все, оце. Це. Приколи. Ні. Пундики. А, пундики. Ілі маклабаси. Маклабаси? Ну, такі маклабасики. Коротше, якісь, по-перше, льодяники, я перший раз взагалі бачу. Шоколад так, завжди є. Такі батончики теж завжди є. Але льодяники перший раз бачу. Це ж прикольно. Ні, жуйки були. Жуйки були. Я навіть. Взяв, потушив. Ні. Да? А його неможливо загасити. А ну давай. Ні, я бачу. Ані йде. Да. Тільки диви, оцей димочок йде, я не знаю, як в окопі можна. Так, по-перше, в окопі, а по-друге, якщо ти в якомусь бліндажі, чи в якоїсь... А якщо у вас п'ятеро сидить, і кожен собі оце? Так. Хімія займається. Хімія. Поняв, урок фізики. Можна ще, типу, пожежу влаштувати. Ну, коротше, це насправді, ми з тобою про це говорили, що, типу, 10 тисяч років тому в печерах люди розігрівали свій обід на вогнищі. Іменно з такими же штуками і такі прям одноразовими зажигалками, цими спічками підпалювалися. Ну, сірники були інші, але, типу, сам спосіб нагрівання їжі, він не змінився. Ну, як таке може бути? Ну, типу, це не сучасно. А може ми неправильно робимо? Може, треба було взагалі закритими їх? Не думав. Ні, закритими точно. Як? Там воно закрите, диви? Воно має, типу, виходити, це ж коли кипить. А, так? Пар, да? Бо його розірве. Бо це що? Бо це фізика. Ну, воно, скоріше, пригорить знизу, чим ото все розплавить. Ну, кстати, так. Да. Ні, воно там щось плавиться, але... А ну. Слухай, це в бліндажі. Бляха, муха, можна потравитись. Давай, знаєш, що зробимо? Давай, смертельний случай. Давай його достанемо, по-перше, отак. А по-друге, прям достанемо. Можеш дати відеочку? Тримаю. Ми прям його достанемо і подивимося, що знизу. Як воно пригоріло чи не пригоріло, да? Хоча ні, тут юшечка є. Угу. Ні. Нормально? Норм. А ну, кидай сюди. Глянь. Там якась юшечка є, ну, жирочок плаває. І воно таке, типу, ну, до речі, дивись. Запах копчений. Це просто так береш Out. Ту хромку штучку. А в мене воно є. Накладаєш. Накладаєш. Ох, тихо. Ні. Так смачніше. Їжа дуже гарна. Да. О, знаєш, на що це похоже? Чобачок, це ребра.
Ти знаєш, що оце бросаєш, це і виходить, як це, як гороховий суп. Угу. Це реально на смак, як ребра. Угу. Воно ж так і називається, з бочка. Угу. Точно. Угу. До речі, м'ясо дуже якісне. І видно волокна, все. Фляки молодці. Ой, Боже, як фляки повезло. Молодці. Вони знають, типу, м'ясо в них дуже класне. В них тільки м'ясо. До речі, дуже дивно, що нема жодної каші. Нічого нема. Завжди є каша. Типу, да. Кускус. Або там, що там ще у нас? Перлова. Перлова, пшенична. Жодної каші нема, тільки м'ясо. Як це? За що? Ні, бо каша пожильна. Ну, ти зараз попросиш, зараз тебе поляк, якийсь дуже важливий поляк. Ну. Побачить тебе і скаже, так, каші додавить. М'ясо обрати, каші додавить. І тебе поляки просто розірвуть. Послухай, ну це не діло. Типу, м'ясо – це білки. А каша – це білки. Енергія. Енергія, хорошо. У нас була гречана каша з м'ясом. Да, завжди має бути каша, бо типу, це, ну, в каші вся енергія. А може каша – це, як би, типу… Окремо щось? Окремо щось. Може воно в другому пайку? Може їх два? Там дали один, а там тупо три каші. Ні, ну… Или вообще прям просто. Що в нас було? Три м'яса, так? Значить, перше у нас була свинина. Була свинина і така маленька баночка ще, намазка це. Да, отака. Така. Приблизно, да. Потім була курочка. Ні, не курочка. Там було якесь чудовище. Курчак. Курчак був. А що ти доїдаєш все, Юра? А ти дивись… Ляляка, це ж твоя передача, я ж тут гость. Дуже смачно прям. А от ці, ребята. Так, а це зараз ми зробимо. Коротше. Це сублімовані продукти. О, так. І що? Вот. І що з ними робити? Це така дуже інтересна штука, коли викладаються ягоди і під дуже-дуже низькою температурою з них витягується волога. Повністю. Так. І вони не тіряють форми, не тіряють своїх властивостей, не позитивних, вони сухенькі так, такі. А коли ти водичку докидаєш, то водичку, і вони впитують водичку, і виходить в тебе реально смачна, корисна. Типу як салатик фруктовий. Так, да? Як салатик фруктовий. Ну, а що, дивись. Ну, тільки більше можеш налити. Ще більше води? Але то буде суп. А тоді давай, хорошо, салатик, прикладай сюди салатик, подивимося, що воно таке. Отак. Сублімовані. Ну, це ж понятне діло, що звідти можна його їсти. Угу. Так. А можна спун? Спун. Отак оце робиться. Чик-чик-чик-чик. Воно набрало, не набрало ще води. Ой, але смачно. Смачно? Угу. Бананчик. Що тут? Бананчик. Якась родзинка якісь. Яблучко. Полуниця, як ти любиш. Полуницька. До речі, непогано, але щось дивне, я такого ще не бачив. Це дуже прикольна штука, так. Я, до речі, перший раз таке бачив. У мене були сублімовані ягідки такі. Угу. Йошпа, по-моєму. Годжі. Вода. І це дуже прикольна штука. Це, знаєш, в супік бросаєш або в чайочок собі бросаєш. Який супік? Супік, ну як ти називаєшся? Салатик. До речі, фруктовий правда супік. Смачно. І це для компотів. Або їх ще роблять сублімовані продукти. Роблять для йогуртів, там таке. Ну, для виробництва. Ну, так, да, тому що воно дуже сильно важить, дуже багато, правильно? А так воно майже. Слухай, давай, знаєш, про що поговоримо? Поговоримо взагалі про підтримку Польщі у всіх цих подіях, в яких ми зараз знаходимося. Якщо нас зараз бачать поляки, низький уклін Польщі, низький уклін полякам, низький уклін за дуже величезну допомогу, за братню, за дружню допомогу нам, українцям. І повірте, ми це бачимо, і ми ніколи це не забудемо. Так що дякуємо вам. Разом назавжди. І... Знаєш, що дуже круто? Що допомога всебічна і на дипломатичному рівні, і дали притулок людям, і дали зброю, і дали гроші. І, знаєш, мені, дали сухпайок. Дали сухпайок, дуже вам окремо дякую. І мене, знаєш що, я дивився програму про те, як розвалювався Радянський Союз і як створювалась Україна. І там, типу, я якось це, ну, про це не думав, але, типу, коли ми тут проголосували, що ми хочемо бути там незалежною державою, то в світі нас мали признати. Типу, знаєш, ну, типу, це ж нова держава, типу, всі мають там сказати так, ми признаємо там. Це звичайна процедура. Звичайна процедура. Але, типу, це ми мали це пройти. І ось першими, хто нас признав, були поляки. Так. Тож вони нас підтримували з самого початку. Це найперше, що вони для нас зробили. Уявляєш, типу, 91-й рік, все, Україна, так, все. Да, тож... І з 91-го року разом з нами.
Дякую. До сьогодні. Дякую. Так. Ага, ну але ж це не все. Але це не все. Це така штучка, ти залив собі, і як ти її там шмаряєш, скільки хочеш водички. Такий натуральний, реально натуральний компот. Так, да, класно. Шоколадка, ну тут все, мені здається, класично, але вона 60. 60%. Давай подивимось, чи вона якісна. 100 грам. Блін, вона розтанула. Так, тому що температура всі, ну, логічно. Логічно. Але все треба ножем відкривати. Таким солдатським ножем. Угу. Ну, вона розтанула, але давайте ми шматочок візьмемо. 60. Ти який полюбляєш шоколад? Я молочний. Молочний з фундуком. Непогано. Звичайний чорний шоколад. Ні, ну слухай, шоколад теж буває з різною якістю. Це якісний, класний шоколад. Угу. Так, що в нас ще? Їсти можна. Диви, оце. Давай. Це на потім ми залишимо. Що пише? Отака штука. Пише. Фрутіка. Фрутіка джеллі. О, бачиш, оце я бачу. Все так зробити. Серйозне лісо. Отак підносиш і отак. Так. У мене плюс полтора. Так може корекцію тобі зробимо? Може не. А отак і що? Мені всі кажуть корекцію. Не знаю, я боюся цих всіх операцій, поэтому. А так, це не корекція? Отак? А я так ніхрена не бачу. У мене як усі ушов, ще. Я пам'ятаю, що в школі там були люди, які отак дивились на дошку. А ну. Держи. Опа. Так, внутрі мармеладка якась, гляньте. Ага. Дуже серйозна штука. Це батон з галеретка малінова. З божеве в появі какаової. Так, я розумію, що в моєму дитинстві було дуже багато таких таких от приколів. Прикалясів, макалбасів, іменно з так Польщі. Так ти не скажеш, а. Іменно. Ну реально, все відбувалося з Польщі. І от вони зробили, не, прикольчиків яких дуже багато. І роки йдуть, Юра, нічого не міняється, бля. Що не міняється? Все приколи з Польщі. А людинка що? Відкрила ножем отаку. Усунула руку. І вона ж знає, що отак, що родіть оце. Отак, що родіть сучари, понімаєш? Отак от, зараз кофею нею достану, понімаєш? Отак от, дві. Ну я вам дошлі, все, одразу, на тебе, братан, це, а я собі візьму сосачку, або сіжуть. Слухай, я не можу зрозуміти, чи може мені здається, але щось дуже багато всього. Ні? Тут, типу, я не знаю, тут 50 всього. Тут, короче, так скажу, що не воювати, а їсти. Угу. Щось, да. Типу, дуже багато. Ти знаєш, ти якось маєш вибирати. Так, дарую. Розкажи, що це? Овочово-збожовий осмаку мореловим. Абрикосовий. Мореловий – це абрикосовий. А звідки ти знаєш? Бо там англійською дали, пталі пише. Насправді українською теж буде морелі абрикоси. Я читав в Тараса Григоровича Шевченка. Ні, в словник синонімів української мови я собі придбав. А, ну може хіба що якісь там. І там на букву А були абрикоси, жерделі, морелі. А, синоніми. Тільки на А? Ні, ну абрик, ну я почав на А, так, і там були абрикоси на першій сторінці. Ну що ти смієшся? Абрикос. Так, я не знаю, це істівне, це біле? Ні, біле не істівне, бо це бумага. Ну, мені здається, що вона не істівна, хоча ти можеш спробувати. Ні. Ага, тепер прикольно. Ага. Давай. Да. Давай займемося. Да, давайте не воювати будемо. Так, жерліси, вибачте мене, що, як воно називається? Морелі. У тебе ж є тут, де можна руки помити? Ні. А що? Просто я собі вже позаганяв. Ось тобі. Ти ж все? Угу. Угу. Слухай, ну. Абрикос? Так. Да. Дуже солодке. Пішло солодке. Таке. О, знаєш, абрикосовий жмих, чуть-чуть орішків. Це, знаєш, як густе, густе, густий джем. Ну, це все питательне. Правильно? Це дуже... Історія, яку з'їв і пішов. Це дуже. Одну взяв. Слухай, 360 калорій на 100 грам. Це 3,5 грам. Мороженого, прикинь. Да, одне морозиво 100 калорій. Звідки ти знаєш? Я так надіюся. Яке морозиво 100 калорій, Юра? А, сука, 300? 500? Да, десь, наверное. А, дорогі наші, якщо ви знаєте, скільки калорій морозиво, напишіть, будь ласка. В коментарях. Ну, я думаю, що не стоїв, що чесно. Ну, в шоколадці, як ти знаєш, скільки калорій? В шоколадці? 300. 500. 500. Угу. У чорному. А на день всього там 2000. Да. То прикинь,
2000 там, да? Ні, 4000. В сухпайку тут не пише, а, але в середньому в сухпайку десь 4000. Ні, ну це... Трішечки рознервничався. Ну 4000 це сухе, так. 4000 і 500 з них це шоколадка. Тобто да. 3500. Так. Да. Угу. Оця штука 350, оця штука ще щось. А це? Тут суто по маклабасикам десь, ну, 2000 калорій. Тут 280. Я ж тобі кажу, що м'ясо, воно не дуже калорійне. Ну так, да. 280 тут, там десь по 300 теж. Ну, десь, окей, 1000 калорій буде. І 3000 на шоколадках. На шоколадках, да, на кашечках і на всяких штучках. Це ж взагалі не калорійне. Ну, це, мабуть, ще ні. Да, на всяких, на джемчиках. Ні, ну, це 330 ж... калорій на 100 грам, 150 калорій тут, типу, в пачці. В пачці. Угу. Чи смачно, чи ні, разом дурнів вбив, давай дивитися, ліше дурніва. Юр, так. Ну взагалі тобі як польський сухпай? Я тобі хочу сказати, що мені дуже сподобався. Навіть сподобався більш за всі ті, які я до цього їв. Навіть більш за український? Да, трішки він смачніший. Угу. Український, мені здається, він більш такий ситний, тому що там є каші, борщі, і він такий народний, він наш. Угу. А цей просто консерву розігрів, і якщо дивитися на консерви, дивитися на якісь там богрчі чи супи, там щось там, угу. М'ясо, гуляш, то тут така моя історія, тому що м'ясо дуже смачне, а я дуже бажаю м'ясо. Дуже сильно, максимально. Слухай, ну насправді вони зробили такий, знаєш, натиск на м'ясо. Чогось от я перший раз таке бачу, що м'ясо. Не знаєш, як в цьому ролику, м'ясо давай, ці поляки. Ну всі знають польські свині. Польські свині все, пожалуйста. А вони ж там їх, ну, присне сука. Угу. Сука в них ног. Да. Бачков. І всяких приколів. Зачем? А каші мало? Да. А каша в нас? У нас же ж аграрна держава, розумієш? У нас же ж дуже багато всього. А у них скотарство, типу. А у нас скотарство, так. Да. Uh-huh. А у нас дуже багато свиней. Uh-huh. Оце зараз ми вже друзі, і зараз ті, які вже підуть. Да. Слухайте, вони вже будуть з гречкою. Шановні, беріть нас кашу, робіть, бо з каші воно... Бо реально не вистачає гречки, розумієте? Не вистачає гречки, не вистачає пшона, не вистачає, не знаю, та тої ж і перловки не вистачає. Якщо її так дуже красиво завуалірувати м'ясо. А перловку теж, от перловка теж була в українському сухпайку, тому що з Одеси, типу, в нього була... Але мідболи – це інтересно. Це не просто кусок м'яса, це якийсь там перетертий, а мідбол. Тіфтеля. Ти якби вже поняв? Ну, а за якістю 100%. Було дуже смачно, дуже висока якість самого м'яса. Да. Самі рецепти дуже підходять якось за смаком, бо, типу, за спеціями, знаєш, якось воно, ну, приємно, приємний на смак. І зато ти знаєш, що в тебе зранку, днем не і ввечері в тебе буде м'ясо. Да. Ти не будеш експериментувати. Да. Ти не будеш їсти там одну вермішель. В тебе буде м'ясо. От дивись, а що б ти вибрав би? Да, от ти наварив, в тебе вермішель, салат і м'ясо. Ти дуже голодний, що ти з'їв першим? М'ясо. Ну, а потім вже експериментував. Да. Ну, але з салатом, хорошо, салат обрали все у тебе. Каша і м'ясо. Та ні, ну звісно, що так. Але я щось вважаю, що м'ясо замало. Типу, треба ще додати кашу. Але ну то вже таке. Так, ну що тобі найбільше сподобалось? Мені найбільше сподобались мідболи. Мідболи? Угу. Да. Тобі ні, а мені да. А мені зайшли прям мідболи. А ти де ми 50 грам підіймало, то що було? З самого початку. Да, бо мене вже попустило, то значить з самого початку. Угу. То була курочка, так? Да, то була курочка, вона теж була смачна, вона була. То був гуляш. Гуляш це як його. Одноногі оце без. Курча. З курчака. Ну? З курчака. Так, ну. Да, то було дуже смачно. Мені дуже сподобалось. І усе солодке було смачне. Типу, всі батончики, шоколад. Компотик мені. Він мені Юппі, знаєш, що цей нагадав. Угу. Я ж, а що ти на лисину зразу подивився? Теж задав Юпі, але думаю, що ти Юпі його пив трохи більше. Що ще не сподобалось, що, по-перше, папір туалетний – це плюс. 200 сантиметрів. Ну, якби к тому, що в тебе є в кармані, і ще плюс. І ти зрозумієш, що якщо ти вдруг з пакетом вийшов кудись і не жодно припікло, то ти з цим пакетом можеш забіжати, розірвати його, і в тебе буде що? Папір. У тебе буде все. А не сподобалось, що пламеневий розігрівач, це незручно, це і він воняє, він якийсь синтетичний, коротше, десь в приміщенні. Але знаєш, яка штука? От ти береш оцю тему, береш ямку, викопав, ну. Отак от, дві. Щось впало. Пес-патрон прийшов. Прикольна штука, тобі не треба ту железку, ти ямку десь вирив, або оці дві таблетки поклав.
підпалив, зверху так поставив цю консерву, розкрив і все. Ну, може. І воно в тебе готове. Але в тебе є ще. Десь тобі щось треба розігріти. Бачу, їх тут ще. Їх тут ще. Дві штучки. А якщо зекономить і по одной, то ти можеш домой привезти, що? Ну так, але воно. І зиму топити. Польський маленький домик. Маленький польський домик в Татрах. Так, головна ідея в тому, що совпайок класний. Типу... Совпайок зайшов, все так. Добре, все отлично, все таке. І, знаєш, але я не знаю, як би людина наїлася б одного. Та наїлася б, да? Точно. Да. Але і... солодко вона кліпалася б точно. Да. І ще відчувається, що він такий, знаєш, типу польський, тому що дуже багато приколів. Він наче для дітей. Польських типу, такий... таких, так. Да. Да, да. І конфетки. А джемчик, пам'ятаю, маленький цей. Вона тобі ще шоколадку. Да. Да, вона розтанула. Ну, нічого страшного. Вона тобі ще сублімовані фруктики. Точно. Це саме крута штука. Ну. Ти прям залив туди, прям кипяточка, і воно стоїть в тебе. Або знаєш, що зробив? Або во флягу. Угу. Засипав то все, угу. Залив, і в тебе що? В тебе компотик. Гарячий компотик, ну. І тер... із натуральних фруктів. Слухай, ну відчувається, що Польща полюбляє, що вона так піклується про своїх, знаєш, що вона, типу, вона наче як до дітей, типу, візьміш це, а ще конфетку, маленьку, а жвачик наклали. Ну, типу, знаєш? Ну, тому що після кожного ти обереш, да. Другу даєш і собі. Так. Да. І сидите в касках. Ну, відчувається. Ну, вони піклуються, звісно, да. Що як вони піклуються про наших, а про своїх вони ще більше піклуються, то Польща, вона така з великим серцем, знаєш, країна. Це відчувається. Да. Це відчувається. Прямо очо іменно в пакетах, і це дуже хорошо. Да. Дуже вкусно. Це дуже смачно. Це дуже... І я так розумію, що це дуже корисно. І корисно. Юра. Да. Але ми теж з великим серцем. Так, у нас для тебе є... Ось такі шкарпетки, де пише це круто. Корабель нахуй. Це о-о-о. Пише, там палає корабель. Корабель нахуй. Бо я без. Ага. Якраз сьогодні. Зараз, да, один. І така футболочка, де пише русский воєнний корабль. Це така, як на тобі, так? Да. Іди нахуй. У-ху! І все правильно. 2XL. Оце воно. О. Твій розмір. Мій. Клас. Все. Носки. Дякую, брат. Так, а і пакет же ж мені ж теж. Пакет тобі. Ну а що ж ти не даєш пакет? Пакет тобі. Що, я должен сам забирати тебе пакет? Юрчик! Да, Альоша. Я дуже на тебе очікував. Я дуже радий, що ти прийшов до нас. Дякую. З'їв всю мою їжу, правда. Ні, ну чого, я ж тобі трішечки дав, там шоколадки. Да. Диви. Я бачив, що ти туди заховав цукерки, так що я щось піду, ти будеш далі сусати, і що? Це був Юра Ткач, це да, був польський сухпай Олексій Дурнєв. До наступної їжі! Все, бережіть себе, скорішої перемоги і слава Україні! Пока! Ще лейтер! Отак, отак, картопля й капусняк, цей бургер та буряк, я з'їм, бо їжа це моя, їжа Дурнєва. Дуже було приємно. Прям за футболочку, за... Чи це залишити треба, не? Та треба залишити.